Такий вигляд має комплекс насосів, фільтрів, резервуарів та труб. Все разом – це очисна система, яка перетворює агресивну воду з 70-метрової свердловини на питну. Інженер, який займався розрахунками та реалізацією проєкту, процес очищення води описує так. Насосом зі свердловини воду подають на очисну систему. Перший етап – це фільтр грубої механічної очистки, потім фільтр тонкої механічної очистки. Після цього насосом високого тиску вода подається на мембранні елементи, де проходить головну очистку. Там вода розділяється на два потоки. Один, який має назву перміат, подається в накопичувальну ємність. Інший концентрат – це більш концентрована, з більш великим вмістом солей, подається вже на скид в каналізацію. Потім воду ремінералізують. До моменту запуску цієї системи очистки, відтоді як в кранах миколаївців зникла питна вода, її сюди привозили волонтери, меценати та органи влади. В день заклад приймає близько 300 амбулаторних пацієнтів. Понад 130 перебувають на стаціонарі, говорить директор онкоцентру Дмитро Лагочев. Немає розуміння, де вона більш. Вона завжди потрібна всюди. Цей хірургічний центр, перш за все, там майже де 4-4,5 тонни щоденно потреба питної очищеної води, тому що працює, знову ж таки, обробка хірургічного інструменту, робота хірургічного корпусу повинна забезпечуватися на 100%. Також для пацієнтів, які знаходяться в післяопераційному та реабілітаційному періоді. Пропускна спроможність системи – близько 2 кубів води на годину, тобто 48 кубів на добу. Нашу потребу добову – це 8-10 тонн води щоденно. Але можемо більше, до 40 тонн можемо отримати за добу, якщо це в цьому є потреба. Керівник проєкту «Чиста вода» розповідає про географічні особливості роботи з такими системами. Одна справа – установка, яка працює на Дніпровській воді, і інша справа – зовсім на тій воді, про якість якої ви сьогодні почули. Це наш посильний вклад. Внесок, будемо продовжувати благодійну допомогу. Це дійсно велика потреба цієї лікарні, потреба людей. Це не перша установка, яку ми робимо в нашій області. Всього по Україні близько 50 установок. Дмитро Лагочев каже, що поряд ще кілька лікарень, в яких немає подібних систем. Тож центр онкології ділитиметься очищеною водою з колегами, якщо буде така потреба. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.